Ми продовжуємо «Ранок вдома» і готові до спілкування з гостями. Сьогодні поговоримо про гарячу лінію юридичної допомоги для жінок з родин військовослужбовців. Чому така підтримка потрібна саме цій категорії населення? І як це працює, дізнаємося від директорки Гончаренко-центру онлайн Вікторії Захарової. Також до нашої бесіди долучиться онлайн-директор юридичного Гончаренко-центру Микола Брюховецький. Я піду зустрічати Вікторію. Доброго ранку, будь ласка, проходьте до нас. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Отож, дякую. Вікторія, насамперед хочеться дізнатися про актуальність цього проєкту. Чому ви вирішили надавати юридичну підтримку саме жінкам з родин військовослужбовців? По-перше, це наша така дяка нашим захисникам за те, що вони для нас роблять. Угу. Оскільки велика кількість наших відвідувачів за останні часи саме це жінки з родин військовослужбовців. І ось у нашого засновника Олексія Гончаренка, народного депутата, виникла така ідея саме таким чином допомогти і створити ось такий проєкт. А в чому заключається саме юридична допомога? Більшість запитів, які надавали нам жінки, це саме юридична підтримка, оскільки вони стикаються з проблемами, які не можуть самі подолати. Такі питання стосовно навіть відпусток, додаткових їх надходжень, зарплат, непорозумінь зі своїми там начальниками або ж навіть співробітниками. Тож вони з часом, можемо так сказати, опускають руки і не розуміють, що їм робити. Угу. І ось саме наша юридична допомога для них – це був такий ковток, мабуть, свіжого повітря для того, щоб продовжити допомагати їм і підтримувати своїх саме чоловіків, які воюють. І вони зрозуміли, що вони не покинуті тут, і вони важливі. Так. А в якому форматі надається підтримка? На даний час в нас взагалі по всій території України понад 25 центрів. Один з них – це онлайн-центр. І саме жінки можуть звернутися безпосередньо на гарячу лінію, зателефонувати і отримати допомогу. Тобто для цього проєкту окремий номер є в нас, і будь-яка учасниця може зателефонувати, сказати, що так, я учасниця проєкту, мені потрібна ось така допомога. І наші юристи допомагають, супроводжують справи, підбирають документи, накази. То, що в звичайному житті їм би довелося звертатися до адвоката, як сплачувати якісь кошти, гонорари, а від нас вони отримують повністю все безкоштовно. О, це круто. Прекрасно. Я знаю, що в нас ще на онлайн-зв'язку. Так, Микола. Микола Брюховецький. Доброго ранку. Доброго ранку. Микола, мабуть, це до вас буде дуже актуальне питання. З якими питаннями звертаються до вас жінки найчастіше? Я зрозумів. Найбільші питання, найчастіші питання – це питання в інтересах чоловіків. Питання стосовно військового в інтересах чоловіків. Тобто жінки, вони такі, мабуть, іноді більш активні, аніж чоловіки в питаннях отримання консультації. Тому вони звертаються за різноманітними питаннями, від виплат бойових до оскарження незаконних дій чи бездіяльності командування в інтересах своїх чоловіків. Але також це і питання цивільного права, які стосуються безпосередньо них самих і їх родин. Наприклад, там незаконний арешт карткових рахунків банками, стягнення заборгованостей, там питання трудового права, встановлення фактів смерті родичів, визнання безвісти відсутніми в судовому порядку, спірні питання купівлі-продажу житла, та навіть питання укладання шлюбу з нареченим військовослужбовцем, і це, до речі, дуже часто таке питання, яке потребує консультацій. Такий взагалі дуже широкий спектр.
Да, достатньо широкий спектр. Ми надаємо первинну допомогу з усіх питань. І от які питання в нашій правовій сфері обертаються, з таких ми консультуємо. А розкажіть... хто зазвичай консультує? От хто є консультантом з цих питань всіх? Консультацію проводять спеціалісти та адвокати. Зараз на лінії працює 4 практикуючі адвокати, відповідно, спеціалізації з військового, цивільного права. Якщо так порахувати сумарний стаж роботи, то ось всіх 3 адвокатів – це більше 30 років стажу адвокатської діяльності. Wow. Також працює 3 головних спеціалістів з військового та цивільного права. Це колишні працівники суддів, це колишні працівники юридичних відділів великих підприємств та навіть Міністерства оборони. А скажіть, будь ласка, у вас є якийсь сайт чи, можливо, телефон, гарячу лінію, куди наші глядачі от будуть дивитися, можуть звернутися? Так, звісно, ми представлені в соцмережах, і в Фейсбук, і Телеграм, і можу продиктувати телефон. Так, будь ласка, будь ласка, так, так. Для плюс-плюс це телефон 067-204-2207. У нас є ще ж гаряча лінія для військовослужбовців безпосередньо. От такий самий номер, але 06 в кінці, 067-204-2206. Так, дякуємо. Ми ще знаємо, що гаряча лінія – це частина проєкту, який ви вже сказали, «Плюс-плюс», створеного для підтримки дружини, матерів українських захисників. А розкажіть трохи про інші проєкти, справи цього про проєкту. Так, чим займається саме цей проєкт «Плюс-плюс»? Що входить в нього? Так, ви праві, що саме юридична допомога – це одна з таких напрямів, але більша частина проєкту – це саме ми допомагаємо за запитами жінок. Тобто всі зустрічі, які в нас відбуваються, це саме те, що потребують наші жінки. Це може бути і арт-терапія, творчі майстер-класи, йога, фітнес. Це спікери, які керують, наприклад, бізнес-проєктами, допомагаючи в подальшому відкрити. Це може бути навіть звичайні якісь кулінарні курси. Якщо навіть жінки захочуть з нами вивчати правила дорожнього руху, ми також знайдемо їм керівників для цього, і вони все це будуть отримувати. І це все, я так розумію, безкоштовно? Повністю всі заходи, не тільки для жінок плюс-плюс. У нас ще мережі взагалі всі заходи, які відбуваються, вони безкоштовні для всіх. Наскільки я зрозумів, ви проводите певне опитування, тестування, є запит якийсь, да? І ви вже збираєте? Так. Так, звісно, в нас першочергово, взагалі, коли стартанув проєкт в серпні місяці, ми отримали майже 2000 заявок від жінок. Угу. Потім з ними відбувалися контакти, їх, скажімо так, трішки розподіляли за містами. Перші міста, в яких стартанув наш проєкт, це був Подільськ, це Одеса, в нас був Кропивницький, Миргород, тобто Київ, де саме. Ну, коли ми побачили, яка велика кількість запитів, ми зрозуміли, що нам потрібно все ж таки розширяти цей напрямок. І вже згодом більшу частину, звісно, запитів на себе взяв саме онлайн-центр, покуди не в кожному місті є наш Гончаренко-центр, і не кожна жінка в вільний час може виділити для того, щоб доїхати до центру. Звичайно. Хтось з дітьми сидіти, хтось ще якісь, деякі взагалі в госпіталі допомагають чоловікам прийти до тями, одужати. І ось ми згодом запустили це все в онлайні, і через певний час повністю у всіх наших центрах відбуваються проєкти. Ну, і запити, звісно, відрізняються. Якщо, наприклад, в Гончаренка центр в Києві, жінки, запит був арт-терапія і творчі майстер-класи, в Кодимі в нас
тільки на вчора запустили б'юті-школу для них в Кропивницькому. Так, це більше юридичні запити. Тож вони всі відрізняються, але ми формуємо спільноти, чати, навіть якщо це в онлайн-форматі, в них те ж саме проходить, але тільки через що? Монітор. Але в нас є телеграм-чати, в яких ми проводимо опитування, спілкуємося з ними. І знаєте, коли така в нас була маленька перемога, коли після першої зустрічі знайомства саме ось такі чати, вони не замолкали майже всю ніч. Жінки знайомилися, вони ділилися тими проблемами, які з ними відбувалися. Mm-hmm. Вони навіть консультувалися між собою. А дехто взагалі домовився вже про зустріч у місті, якщо це вони з одного місця. Тому що вони, якщо чесно, трішечки почуваються себе покинутими. Звичайно. Особливо, коли вони знаходяться одні з дитиною, їм потрібна ось ця підтримка. І основні такі два головні напрямки – це, звісно, юридична допомога і психологічна підтримка. Дякую. До речі, стосовно юридичної підтримки. Микола, я хочу звернутися до вас. Скажіть, які 5 найчастіше актуальних запитання є саме по юридичному аспекту до вас? От з чим звертаються жінки? 5 найпопулярніших. Я впевнена, що у вас вони є. Так, безумовно, є. Ну ось до найпоширеніших питань стосується. Найпоширеніші питання стосуються, мабуть, встановлення фактів смерті родичів і визнання безвісно відсутними. На жаль, це наші реалії. На жаль, ми живемо зараз в реаліях війни, тому ось це такі питання, які дуже часто потребують надання актуальної правової інформації, написання звернень, написання запитів. Також інші питання стосовно стягнення заборгованостей банківських, арешту карткових рахунків. Ось коли банк може заарештувати картковий рахунок, військовослужбовці і його родина залишається без засобів для існування взагалі. Причому це незаконно, оскільки... Я так розумію, що це блокують картку саме військового. Так, так. Ну ось картка зарплата військового є джерелом існування сім'ї, всієї родини, там дружини, да, сім'ї. І вона виявляється так в один прекрасний день, одним прекрасним ранком заблокована. Заблокована за, наприклад, постановою виконавця, про яку військовослужбовець не знає і вже й забув про цей борг. Ну, в принципі, це незаконно, скажімо так, тому що поки військовослужбовець проходить військову службу, всі виконавчі провадження, всі судові провадження стосовно нього підлягають зупиненню. Але ж дуже часто виконавці і суди про це просто не знають, і тому не зупиняють, тому виносять, ухвалюють рішення, і ці рішення виконуються, і ось, на жаль, така ситуація трапляється. І дійсно тоді потрібно діяти негайно, тому що родина залишається без засобів для існування, це дуже, дуже часто зараз проблема. Ну, також питання трудового права, питання, спірні питання купівлі-продажу житла, там, питання відпустки. Дуже багато дружин чекають. Відпустки саме військових. Так, не можуть дочекатися відпустку для того, щоб провідав родину військовослужбовець. В принципі ж військовим можна оформити і відпустку навіть за кордоном. Тобто вони можуть побачитися з дружиною, з родиною, якщо вони перебувають за кордоном. Для цього їм ще надається час на дорогу до 2 днів. Ну і ось з такими питаннями консультуємо. І дуже, ну не дуже багато, ну певним вже військовослужбовцям допомогли отримати такий дозвіл і відвідати родину за кордоном. Дуже важлива справа. Супер, дякуємо. Дякуємо вам. Дуже багато сьогодні цікавої інформації нам розказали, і я впевнена, що до вас буде звертатися якомога більше жінок з своїми запитами і будуть так само обізнані, як і ми вже. Дякуємо вам. Дякуємо. В етері «Ранку вдома» були директор юридичного Гончаренко-Ю-центру Микола Брюховецький та директорка Гончаренко-центру онлайн Вікторія Захарова.